ближе. Там площадь зберіглася по сьогоднішній день. Хоча ще пару років тому там бігали спині. Ми її чистили. Вже 6 років проводимо там фестиваль на спогад про Миколаївську державу. Добрий день! Добрий день! А на що кричати? Фестиваль лазерного шоу. Так, що? Нашої історії, що, можливо, не чекаючи зверху, себе взяти і зробити добрий лад, добрі суспільні відносини, що все залежить, власне, від нас самих. Задля цього ми проводимо фестиваль контрактів, і 1 січня, о 16 годині, ми чекаємо вас тут, на Майдані, на фестиваль лазерного шоу. Де? Запрошую. Дякуємо. Ще до цього буде, до 1 січня буде ще 31 грудня. І, можливо, багато з тих, хто присутній тут, знайде собі сили, знайде друзів, знайомих, і не тільки в Києві, а тут, на Майдані, може, десь в інших регіонах України, для того, щоб вийти в найнеймовірнішу ніч. Найбільш неймовірну ніч, напевно, цього року. Ніч переходить з одного року в інший, в історичний час, коли тут Майдан стоїть. І коли тут 31 грудня, ніч на 1 січня, буде неймовірний марафон. І я впевнений, що багато людей з тих, хто зараз знаходиться тут, ми будемо знову бачити ваше обличчя тут і 31 грудня, в ніч на 1 січня, але в натовпі величезної кількості людей. Будете з нами! Буде Майдан 31 грудня, буде марафон. Що мені з цим? Майдан, так, є? Так, добренько. Майдан! Майдан! Є! Ну що ж, новини вам хороші за це. Активісти Одеського Євромайдану влаштували вчора перформанс на Потьомкінських сходах. Люди з ліхтариками вибудовувались у слова «Ми є», а інша група тримала прапор України і підсвічувала його ліхтариками. Я бачу це зі фотографії в інтернеті, вона не повірила. Пане Цензуранет, ви не регламентуйте тут, що ми коли закриваємо і що ми коли відкриваємо. Перший, чи в другий, чи в третій. Ми спілкуємося вільно, і ніхто нікому ніяких вказівок не дає. У нас вже працює знову, є і відео, і чат, я бачу. Так що продовжимо спілкування. Хто ще хоче що сказати з приводу релігій? Обов'язково ще і ще, і приєднайтесь до цього. Ми творимо історію сьогодні, ми показуємо свій мирний, великий і такий дуже, ну, насправді, історичний протест проти влади, яку ми не хочемо. Та завжди цікаво посперечатися, якщо це сперечання конструктивне, без цих навішування ярликів і без крайності, щоб не кидатися. З повагою, так, з повагою, як мені підказують. От. І крім того, що з повагою, аргументувати. Якщо ви щось стверджуєте, то ну, покажіть логіку в тому, що ви стверджуєте. Якимись прикладами, якимись там, історичними посиланнями, щось потрібно доводити, а не просто голослівно. Мова
Мустафи Наєма. Журналіста Мустафи Наєма, який такий іронічний пост написав саме в Фейсбуку щодо того, що світові ЗМІ чомусь не висвітлювалися так, як деякі українські. Демідрол, я цю тему підняв через те, що в нас була після гімну молитва. А серед нас не є всі 100% християни. Тому ця тема тут. Ми розмовляємо, і християни різні також тут. Тому будьте ласкаві, відноситися толерантно. Про Майдан ми ще поговоримо. О, вся Україна, правильно. Віра. Як там написано? Майте віру, як зернятко, і будете горами рухати. Якщо ви будете мати, то віру справжньою. Поки вона готується, я маю сказати, що такий вірш, знаєте... Ну, ці практики, до речі, ці практики, Верещагін, Свіяш, багато людей, які на практиці застосовують оце прокачування щирої віри в щось. І воно там є, називається візуалізація, там програмування майбутнього, тобі подібні технології. Це все існує насправді. Свою докану Вероніку, це Саша, він сказав слова прощення, прошу своє життя справлю. Пане Цензорнет, а де ж ворожнеча? Ніякої ворожнечі, ми просто спілкуємось. Що таки шумить? Ну я трошки далі вже тримаю. І тіло, тіло касання, і вірю, що є любов. Віримо, що є любов, віримо, що є правда, віримо, що є сила за нами. Віримо, що є Майдан, музика для вас, Сокопи. Так, друзі, я справді бачу, що таки треба міняти тему. Давайте поговоримо про Майдан. Ну, скажіть, чому зараз так мало людей на Майдані? Хто мені пояснить? Та я вже і так далі його тримаю. Ще далі тримати? Я тримаю далеко досить мікрофон. Як мене зараз чути? Цікаву тему, цікаву, я підкинув про віру, друзі. Ви як, ще ніяк не можете заспокоїтись, продовжуйте. Остапе, мене звати Богдан Пухняк. Біля мікрофону зараз я і буду в найближчі там 3 години щонайменше. Це в кабель тільки. Ну, я думав, що мене сьогодні зарядка просить. Давай, чекай, найду. Може, звичайно, за банкою збігати. Друзі, просто треба не бути наприкренними, треба бути більш відкритими, більш щирими і більш позитивними. Тоді я не відчуваю ніякої ворожнечі, я просто бачу різні думки, різні погляди на життя. Звідки ви берете ворожнечу? Я хочу поділитися з вами такою шикарною ідеєю, яка буквально от на днях народилася. Ідея грандіозна, величезна за своїм... Та, я не хочу спати. Це 31 грудня. Спати мені ще рано. Я читаю, я розумію, що треба буде трошки відставати звук. Не знаю, наскільки синхронно чат буде з тим, що я кажу. Зробити рекорд не тільки український, а світовий рекорд з масового, спільного виконання гімну України. Те, що відбувається у нас тут кожну годину, те, що буде відбуватися у нас тут скоро, дуже скоро, за... вже, до речі, друзі, ну що, ми дістаємо ліхтарики. Лондон, на все добре, чекаємо вас назад в чат. Готуємося, тому що за кілька
сказав, що ти... Я на хвилиночку. Так, ну що ж, якщо ви готові, то піднімаємо ліхтарики вгору і разом, як щогодини, виконуємо їх. Просто опускаємо їх вниз і кажемо Слава Україні! Ви знаєте, це неймовірно, навіть коли от, випадають такі хвилини, такі години, коли доводиться навіть одному стояти на цій сцені, ви не уявляєте собі, ті, хто ще не виходив, нічого. Друзі, прозвучав гімн «Слава Україні», продовжуємо наше спілкування. Як мені тут підказали, віра без дії мертва. Тобто віра має нас подвигати на якусь дію, якщо ми справді віримо. Скажімо так, віра без дії, вона порожня. Я віру в Майдан теж. Це найпотужніша наша сила. І що ви не казали? Друзі, я пропоную все-таки так відійти від цих питань. Давайте поговоримо справді про Майдан. Я хотів вам зачитати цікавий текст, як на мене, який мав би щось пояснити. Давайте послухайте. Можна знайти 100 причин не йти на Майдан. Не ходити на акції протесту, не мерзнути на барикадах, не клеїти прокламації, не роздавати агіток. Я особисто можу знайти 200 причин, справжніх причин, без ідіотських на кшталт. Я люблю партію регіонів, Януковича, Леніна, Сталіна, Путіна, Клюєва, Захарченка, Царьова, Гітлера, Муравйова. Ненавиджу телячу мову, Європу, Бандеру, Шухевича, Шевченка, Україну. Не знаю, що таке честь, мораль, віра, відповідальність, батьківщина, прапор. Я відступлю. Це людина перераховує, чому вона, ну, причини, які дозволяють не йти на Майдан. Чисельні причини не вийти на Майдан для людини з нормальним соціальними рефлексами. Це не справжня революція. Я дочекаюсь наступної, коли роздаватимуть зброю, білих коней та посади членів Рєввоєнсовєту справжнім, читай, тонким, таким, як я, героєм. Опозиція не така, яка б мала очолити революцію. Штабом керують не ті, кого хотілося б бачити. До моєї думки, ніхто не дослухається. Кругом бардак. Незрозуміло, які плани та які перспективи перемоги. Я не люблю Юлю. Я не люблю Тягнибока, Яценюка, не вірю в Кличка, тобто знову ж перераховуються причини, чому не вийти на Майдан. Сценарій Євромайдану написаний Льовочкіним, Путіним, ФБР, ФСБ, жидами, москалями, олігархами. Я дуже цінний екземпляр, комп'ютером цвяхи не забивають, краще я буду в соцмережах критикувати кожен крок горе революціонерів, висвітлювати кожну їх помилку та давати цінні поради. Від мене більше користі в дискусіях на форумах та деяких десятках репостів, а ще я... Той 10211 експерт з написання революційних стратегій та тактик. Моїм героїзмом та жертовністю скористаються покидьки, хтось заробить політичні дивіденди, нас знову взують та зрадять.
все одно ми програємо, нас вже злили і тому подібне. Дома тепло та затишно, треба святкувати Новий рік та Різдво. Я стомився, це автор пише, я стомився, я хворію, не бачу сенсу, не маю сил та снаги. Треба ходити на роботу, заробляти гроші, їхати до Одеси, Польщі за товаром, водити дітей до школи. Тато, мама, бабця, дідо заслабли. Нема, шкода грошей на квиток. Не знаю, звідки стартують волонтери на Київ. Я боюся морозу, грипу, ОРЗ, туберкульозу, педикульозу, беркутів, тітушок, бомжів. Мене звільнять з роботи, поб'ють, оштрафують, заарештують, заберуть, знищать бізнес, спалять машину, покалічать або вб'ють. Для того, щоб мати шанс жити, треба зробити зусилля над собою та пройти через вогонь на вихід з палаючої будови. Любов до України, ненависть до брехні, підступності, жорстокості та безпринципності, відповідальність перед майбутніми поколіннями, почуття гідності, наявність совісті та честі, здатність до співчуття, розуміння того, що тільки масовий протест, помножений на роботу опозиції в парламенті, захистить тебе і твоїх дітей від свавілля та терору з боку негідників. Треба чітко усвідомити, що зупинитися сьогодні – це не просто 100% унеможливити якісні вибори 2015 року, та й будь-які вибори взагалі. Злив Майдану сьогодні поставить крапку на будь-яких перспективах жити в нормальній державі. Не вигадуйте виправдань про те, що справжня революція та справжні провідники попереду. Не буде кращої опозиції, як та, що існує зараз. Не буде кращих провідників, ніж ті, що існують зараз. Будуть масові погроми та зачистки суспільства до стану Сахари. Гопота ніколи не зупиниться. Вони не дадуть тобі шансу відсидітися, відкупитися, пересидіти. Місця в зграї вже зайняті. Тобі і мені відведена роль жертв або терпіл. Тому ви маєте не шукати 200 причин, чому не вийти на Майдан. Знайдіть одну причину, чому ви маєте тут бути. Вдумайтеся в ці слова, потім я скажу назву автора. Такої чистої творчості, не заради слави, знаєте, не заради якогось там промоушену, просування. Це як мистецтво заради от самого. Це не прокламація, я пропонував текст, як людина написала текст, мотивуючи, чому все-таки треба йти на Майдан і не чекати більш вирішального моменту, більш там якоїсь ситуації, яка б спонукала. Треба бути тут. Обіцяємо, я би навіть сказав, урочисто присягаємось сюди запрошувати найбільш щирих, найбільш енергійних, запальних, змістовних, класних, цікавих людей, гостей. І разом будемо знайомитись з ними і будемо проводити ці ночі, які, повірте, ми не забудемо ніколи. Києво-Могилянська академія, місто Київ, Києво-Могилянська академія, потужний виш, дуже потужний виш, всі ви знаєте, без зайвих коментарів, потужний зі своїми студентами, і черговий раз це доводить Артем. Давайте оплесками привітаємо нашого там гостя. Гостя – це неправильне слово, людина в себе вдома, тут, на Майдані. Добрий вечір, Майдан. Класно, що я тут, класно, що ви тут. Добрий вечір. Одну секундочку. Все наживо, тому і строїмось наживо, відстроюємо інструменти. І все це в режимі реал-тайму, живого часу. Зараз в такому самому режимі ми тримаємось на зв'язку з нашими побратимами, які знаходяться далеко-далеко, за тисячі кілометрів з цієї точки і дуже-дуже близько до нас за духом, за ідеєю. Ми щоночі намагаємося зв'язати з ним. Сергій нам забезпечив просто неймовірні включення. І ми чекаємо, можливо, сьогодні от дуже незабаром буде чергове таке, а не? Дякую. Я буду зараз співати і я розумію, що океанельзи звучав тут вже мільярд разів, але я спробую зробити, ну, заспівати щось таке, що на мій погляд тут не звучало. Мені здається, що це тут не було.
дня любов, моя машина, моя машина, ты и я. Напылися снов, моя єдина, на смак бензина й кави. День і ніч, дихає час, а ми з тобою живемо двоє, автомобіль буде у нас. Я не поінформований на рахунок, які представники ЄС ще будуть на сцені. І ти не одна. Скільки людей, скільки машин. І ти не одна, і я їх є, а я не один. Мій телефон. Я щаслива сім'я, твоя машина, і ти машина, може твій, а може твоя, давай єдина налий. Тут пишуть, що Майдан буде стояти до перемоги. Ну, намагається стояти до перемоги, але от питання в тім, хто якою бачить ту перемогу. Зараз я читаю. Автор відозви, яку я зачитав, пан Кириченко Владислав. Це він написав цей текст. Він на Майдані з перших його днів. Участь приймає дієво, не словами, а ділами. І тому він має право отак, так писати, так казати. Я можу зачитати вам то, що я, перепостивши цей текст, що я написав в Фейсбуці? Я написав наступне. Ну що, хлопці, мотивує? Прочитайте ще раз. І що, і так не торкнуло? Тоді ти мудак, купи 3 літри білої фарби, Снєжка, бо білих коней на всіх не вистачить і будеш перефарбовувати свого вороного. І ще не забудь в інтернеті переглянути покрокову інструкцію для спецназівця по володінню стрілецькою зброєю. Стане на пригоді. А, і мало не забув, інструкція має бути для стрільби з вороного коня, перефарбованого в білий колір. Ось тут таланти різні. Різні таланти з усієї України приїжджають. Мені, наприклад, більше всього Зенек зі стрія сподобався. Закінчився ще один день, а це значить, ти скоро підеш. І закінчиться моє життя, чи так буде завжди. Ей, так, до Покарчука далеко точно. Я відчуваю, як падаю в небо, як падаю в небо, і краю немає. Десь би мені зупинитися треба, а сил все менше, і ти вже давно не сама, і так буде завжди. Ей, хоч сьогодні не йди. Пане цензорнет, насправді ви лукавите. 21 кілометр від Майдану приблизно стоять палатки з блокпостами на в'їзді з Києва з різних сторін, які перше моніторять трасу, друге залучають добровольців, волонтерів в охорону.
Ну, не знаю, чому 21, але от так написано. 21 кілометр. Я знаю, що на Брест-Литовському шосе в районі села Стоянка є така палатка. Бачив такі намети також біля станції метро на Харківській метро, здається. Тобто, ну, розгалужена система. Знають про Майдан, знають не тільки за 21 кілометр від Майдану, знають і в Торонто, і в Берліні, і в Мюнхені. По всьому світу знають про Майдан, спостерігають, як той Майдан функціонує, що тут відбувається, хто приходить, цікавляться новинами. Так що з Майданом все гаразд, аби результат був. Бачите, Берлін тут. Так, друзі, я міняв мікрофон, втретє вас запитую, чи чуєте мене, як чуєте, чи хрипить, чи не хрипить.
знову ж 2 хвилини затримка, поки я, так я вже чув, я вже читаю, що пропав звук. Шановні, 2 хвилини затримка від того, як я скажу, і ви мене можете почути, тому я зараз з вами балакаю і чекаю від вас в чаті відповіді, чи ви мене чуєте. Чекайте, чекайте, бачу, що ви пишете, бачу, що ви мене не чуєте. Ви збігли поступи. А чому тут зараз буде, зараз відпишуться, 2 хвилинки. Сісти буде, отут туди поставити столик. Друзі, як звук? Мене чути чи ні? Алло? Хто мене чує, напишіть щось у чат. Все, дякую. Цей взяв. Той залишається. Ні, давай я заберу скоро. Я розумію, що це студійний мікрофон ближче до нього. Добре. Добре, добре. Добре. Так, друзі, що, чути мене? Мене знову чути, я дуже радий, що можу з вами спілкуватися, щось розказувати. Чат завмер трохи. О, дякую, бачу, що звук є. Давайте, якщо якась є тема, не провокативна, не така, як була на рахунок віри і релігії. От, про щось поспілкуємося. Тому що, ну, я розумію, що це є мистецтво, це є висока творчість на сцені, але, ну, мене, чесно, не вражає. Знаєте, напевно, цей Майдан, крім тих завдань, на які на цей Майдан кожна з сторін покладає, він має певну функцію. Мені здається, що суспільство дорослішає, суспільство вчиться самоорганізації. І саме зараз тут люди вчаться комунікувати, вчаться знаходити спільну мову, свідомо підковуватися чиємусь лідерству і просто виконувати якусь функцію, не б'ючись за булаву, тому що в нас всі вміють і люблять віддавати накази і команди, але мало хто прагне. А тихіше, до, я відійшов трошки, то відійшов. Так, разом і до перемоги. Так от, ми тут зараз на Майдані вчимося самоорганізації, вчимося свідомо, обираючи лідера, виконувати його накази. Напевно, з цього й треба починати. Треба кожному на місці. Давайте мене будеш збивати, тому що я тут читаю чат, мене те. А сцену їм не дуже чути. Віж, це інший мікрофон. Сцену не дуже чути. Свіжіший чат. Я розумію. Ти мені зачитав, Богдан, тебе це слышно, та ні? Ні, так все. Я тобі зраду видав, що ти пропустив, що люди не чути сцену. Ти пропустив це. Бачите, то добрий звук, то поганий звук, не зрозуміло. Вітаю, коли мають. Тут таке саме коло друзів, таке велике, все, що теж на
нас будуть ні веселі, якось розділяються, не так, як на концертах, це не так, як на якихось там подіях, до яких ми звикли. Це дуже окрема подія, дуже специфічна. І тут дійсно таке нерозривне коло друзів, яке більше, менше, яке стоїть, яке буде стояти, і ми запрошуємо вас тут бути. Ну що, у нас зараз, Сергій, розкажи когось. Хотів би наших телеоператорів вивезти наших побратимів з Лотарки на Великий Трамп. Едік, люди жалуються, що сцену не слышно. Продовжуємо частину світа. Давайте вітатися. О, там зараз сонячно. Лос-Анджелес, чуєте нас? Чуєте, ми вас бачимо. Ви зараз на найбільшому екрані є. Хорошо, потому что этот микрофон, он такой, что слышно и там, и там. Ну, с этого микрофона, который ты забрал, было слышно и сцену, и меня. Ага. Все добренько, тогда нема питань. Вот мне пишут, сцену слабо чути. Добренько. Так, зараз на рахунок сцени, на рахунок мене, зараз ми налагоджуємося знову з мікрофонами, розберемося, все буде добре. Алло, хто дзвонив? А, все, добре, добре, добренько, добренько, давай. Ага. Так, мені повідомляють, що з звуком все добре. Продовжуємо спілкування. Вітаю, Дюссельдорф. Раді, що ви до нас приєдналися. Читайте, дописуйте, слухайте, дивіться. Перше і найголовніше завдання перемоги Майдану – скинення кримінального режиму Януковича. Шановні друзі, щоб не сказати любі друзі, у 2004-му Майдан переміг. Тобто важлива не тільки перемога тактична, а важливо закріпити ту перемогу і унеможливити відкат. Скажіть, будь ласка, якби пан Віктор Андрійович у 2004-му, який переміг, і ще половину 2005 року мав повні повноваження ще, невже він не міг унеможливити того, що відбувається зараз? Звичайно ж міг. Тому, крім, власне, перемоги, потрібна воля, щоб ту перемогу утримати.
Київського майдану. Трастер 12345. Слухайте мене уважно. Заїжджайте з боку Хрещатика від Бесарабки. Під'їжджайте до барикади. Хлопці, які стоять на барикаді, мають оглянути багажник, але можуть вас пропустити всередину до параток, і ви можете приїхати по Хрещатику майже до консерватору або до групи штампу. Просто скажіть, що ви везете на Майдан продукти і дерева. Якщо вас дорожники не затримують, то ви можете під'їхати до барикади біля центрального Євермагу, до пропускного пункту, хлопцям скажете, що ви везете, вас пропустять. Зовнішній мікрофон. Увімкнув зовнішній мікрофон. Хай люди напишуть, чи завтра, як зараз чути все. Як зараз чути. Друзі, у мене... Тепер тебе не буде. Сигарет. Я перемкнув зараз. І що ви думаєте? Що ми видимо? Що було не так? Я як російсь, як мута Русі. У нас зараз два мікрофони. Один зовні, оцей. Я як російсь, погоді я душа раздета и встречает утро новый человек. Давай, друг, так как мы и будем сразу. Каждый раз по-разному и всю жизнь по-новому украшаем стразами там, где нужно. Белый день рвет буднями, по ночам ждем сказки мы. Все билеты скуплены на чужие праздники. Бывает жизнь, не жалко умереть. Которые нам мечты песни петь, а в руки сна сна пришла сна на душу и сердце в музыке и слов. Thank you.
Я вспоминаю, это очень смешная такая история. Ночь с 10 на 11 ноября, буквально как раз последняя баррикада вот, на Институтской под мостом. В час ночи мы начали там бодаться. Юра Луценко, Виталий Кличко, куча народу. С тех пор, кстати, пошла вот эта знаменитая история, что черная игра идет на нерест, потому что менты, они же все в черных касках, и когда вся улица в черных касках, ощущение такое, что осетры пришли не реститься. Но наши-то все в разных касках, и поэтому лосо-осевые красные игры говорят, что пацаны по сетрами здесь нереститься будем мы. И будем нереститься столько, сколько нужно. В 6 утра как раз вот этот морды выдираем от газа, выдряхиваем шарфы, кричат Киев, вставай, Руслана, кричит милиция с народом, хотя ни хера не с народом, как выяснилось. Я, кстати, потом говорил, что, Русика, может быть, когда Виталий Кличко куда-то идет на баррикады, лучше включать Red Hot Chili Peppers, вот когда он идет на боксерский поединок. И тут мне приходит смс, когда все, Киев, вставай, там, в интернете народ лазит, приходит смс, 4,5 часа бойни, вот там, какой-то смс, Леха, не спи, ты нужен на Майдане. Я думаю, ну, дело такое, да, может быть, не так. Знаете, говорят, что уже никто из нас не хочет стать политиком, никто из нас не хочет возглавить сельсовет или идти в Минтранс. Мы хотим вернуться домой к своим детям, к своим женам, к своим кумовьям, к своей сулье с самогоном, мужчина называет ДЭС. Мы не хотим здесь стоять. Мы хотим, чтобы все было хорошо, и мы могли заниматься тем, чем мы умеем, хотим и можем, но сейчас надо быть тут. Надо быть тут, надо терпеть, надо ждать, надо поставить хотя бы 3 палатки, когда нас никто не снижает, потому что из вас можно делать гвозди. И я благодарен судьбе, что мы вместе. Кто-то на сцене, кто-то там, мы меняемся местами, но, знаете, ребенку надо давать не рыбу, а удочку, учить его рыбачить. Что он потом наловит, карася или марлина в Индийском океане, это уже как повезет. Но очень важно, люди как птицы. Вы знаете, как птицы кормят своих детей, в какой-то момент подходит к краю обрыва, дают вот этот волшебный подстрочник, если ты не расправил крылья и не полетел.
Так, друзі, під'єднав знову мікрофон. Давайте послухайте мене і відпишіться, чи чути мене, і як чути мене і як чути сцену.
хто, я пильнув. Сирій, це той, хто. Правда, він був. Я начинаю... Перестали молчать.
никому нечего ждать, садятся в седло. Их не догнать. Уже не догнать. А тем, кто ложится спать, спокойного сна. Спокойная ночь. Тем, кто ложится спать, спокойного сна. Спокойная ночь. Соседи приходят, им слышится стук копыт. Мешает уснуть, тревожит их сон. Те, кому нечего ждать, отправляются в путь. Те, кто спасен, те, кто спасен. А тем, кто ложится спать, спокойного сна. Спокойная ночь. Тем, кто ложится спать, спокойного сна. Спокойная ночь. Дійшла рівна година виконання гімну. У нас на великому екрані Лос-Анджелес. Хочу сказати, що Цой написав цю пісню в гостинці «Славутич» на лівій стороні Дніпра в Києві. І це пісня про Київ. Русь! На сцені! Русь! У нас з'являється ще одна людина, яку ми дуже довго чекали, друзі. Це Руслана!
на зв'язку Лос-Анджелес. Найбільший ліхтарик сонця Каліфорнії світить нам в час виконання гімну. Шонів Олексій Мачаров, Руслана, Лос-Анджелес, Майдан! Андрій, ми пропустили Україну. Ми пропустили гімн України. Де ліхтарики? Ми його не пропустимо ніколи. Ми готові. І з нами буде співати зараз Лос-Анджелес. Хлопці, ви нас чуєте? Друзі, знову підійдіть до телефону, скажіть. Напишіть чат, як мене чути, будь ласка. Можемо бачити. Я зараз близько розмовляю, будь-яка телефону. Ви бачите, помагати ліхтариками треба. Руся, нічого відчувати. Друзі, як мене чути, напишіть в чат. Де нема бензини? У мене є бензина, все так, там. Це я мене шукаю. Не говорите при Руслані слово бензин. Ну таке маєш, ще, опа. Ще не миру України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує білий, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положив за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Друзі, ще раз перевірка, я прошу вибачте, мене влаштовує мікрофон таким чином. Слава Україні! Таким чином, щоб було чути і сцену, і мене. Тому я прошу ще раз вибачення вкотре і пишіть в чат, як мене чути. Трансконтинентальний флешмоб зараз. Так, давайте дивимося. Ми їх бачимо, Руслан. Ну добре. А ви нас бачите, що йде, хлопці, Лос-Анджелес? Молодці! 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 Разом і до перемоги! Разом і до перемоги! Разом і до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Скільки їх там, слухайте? А скільки вас там? Якщо ви нас чуєте, скільки вас там чують? Можеш себе один раз. Чуємо! Аж сотні, але на місці стоять тільки десятки. Скажіть, будь ласка, у вас день, у вас там тепло, все добре вам? Так. Ми передаємо наше тепло до вас. Я вам скажу, як ми приймаємо тепло на Майдані. Сказати як? Сіли в літак і прилетіли сюди в Київ. Ми дуже хочемо, ми дуже хочемо. У нас є активісти, які поїхали на Майдан. Що вам бракує? Слухайте, ми вас тут чекаємо, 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 приїдемо. Ви розумієте, що ми маємо збирати людей, які будуть стояти на Майдані завжди, і які будуть відчувати в собі достатньо сили стояти, поки ми не зрушимо ту ситуацію. А нам є багато що зрушити, розумієте? У нас з одного боку ті, що не звертають уваги, потім ще там коло них є такі, що нерішучі,
І ще там коло них є такі, що взагалі не розуміють, що відбувається. От. А нам з ними боротися треба дуже ефективно, тому нам треба таких запальних з Каліфорнії, як ви. Дорога українська громада, ми вас, як дуже, дуже ваші брати, сестри, такі близькі, чекаємо на Майдані. Приїжджайте до нас в новорічну ніч, святкувати з нами Новий рік і Різдво. Зробіть собі такий тур від новорічної ночі аж до Різдва, а може ще й до Старого Нового року. А ще потім там буде Хреща, а там же і День Святого Валентина, скільки там тої зими, розумієте? А там вже будемо перший день весни зустрічати разом. Розумієте? Тут є що робити, тут багато роботи. Ви передавайте всім бажаючим, що ми їх чекаємо тут. А вам дуже сильно дякую. Скажіть, які настрої там і що ви бачите звітом, як ви бачите Майдан? Що ви можете нам сказати? Так, друзі, я знову з вами. Зараз остаточна перевірка. Я чую сцену. І хочу, щоб ви написали, як ви мене чуєте. Трошки далі поставлю, щоб я знав, як воно.